Не мовчи, полон вбиває. Щонеділі десятки буковинців виходять на центральну площу з такими плакатами, щоб привернути увагу до долі військовополонених та зниклих безвісти захисників і захисниць. У Чернівецькому краєзнавчому музеї відкрили фотовиставку, присвячену історіям родичів, які щоденно чекають своїх близьких з війни. Подробиці в сюжеті моєї колеги. Вони чекають звістки про своїх рідних з полону місяцями та роками. Родичі військовополонених та безвісти зниклих військових щонеділі збираються на центральній площі, аби своїм мирним мітингом нагадати – ціна свободи – це життя наших захисників. Сьогодні в Чернівецькому краєзнавчому музеї на їхню честь присвятили виставку «Ми – їхні голоси». Я намагався зробити їх так, щоб обличчя, яке ми бачимо тут, вони були замість плакатів. Щоб вони розмовляли. Ну, це є така була ідея цієї виставки. Пані Любов чекає на повідомлення від сина вже 11 місяців. Ростислав Антонюк приєднався до війська з початку повномасштабного вторгнення та служив медиком в штурмовій бригаді. З самих перших днів пішов він і чоловік. Мій чоловік також зараз на самому важкому напрямку, також воює. Вони добровольці. Вони сказали, що хто як не ми. Це наша земля, наші рідні тут, і ми зобов'язані бути там. Вже восени до жінки надійшла жахлива звістка з передової. Він завжди казав, що кожних 10 днів мама чекає дзвінка, раніше не буде. І от прийшов 10-й день, ніхто не телефонував. Я сама набрала ротного, і від ротного була чарівна фраза – він розстріляний. Хоча ротний сидить за 30 кілометрів від позиції. Я тоді почала набирати хлопців. Хлопці сказали, що з тої групи, яка пішла з ним, не вернувся ніхто. Дізнаватись про долю сина жінці довелось самотужки. Я знайшла фотографію його з полону, ну, що він є в полоні, що його взяли в полон, але знову ж в мене підтвердження немає. І я фотоекспертизи відчекала нашої державної півроку, хоча по закону 90 днів. І мені відповідь прийшла, що ми не можемо сказати, що це ваш син, бо очі зав'язані скотчем. Дженні також не пропускає щонедільні мітинги. Плакат із лозунгом вона тримає у підтримку про свого чоловіка. Мій коханий чоловік зник у Серебрянському лісі вже рік і 2 місяці. Я нічого про нього не знаю. Ніхто нічого не каже, але я вірю і чекаю, що він повернеться. Він пішов на війну з перших днів війни. Він жив в Італії 15 років і приїхав захищати країну свою. З Володимиром Дженні познайомилась вже під час Великої війни. Познайомилася в інтернеті, він до мене приїхав через пару днів після знайомства, потім я до нього поїхала, він сам з Хмельницького, ми поїхали в Хмельницький. Познайомив мене з батьками, через 2 тижні запропонував одружитись і через 3 місяці ми одружилися. Це така була любов з першого погляду, з першої зустрічі. Однак в один день надійшов тривожний дзвінок від командира частини. Мені подзвонив командир і сказав, ваш чоловік учора загинув при виконанні бойового завдання. Але я в це не вірю, доказів немає, ми віримо і чекаємо, що він повернеться, що він скоро буде вдома. Приєднався до війська і син пані Орисі Вадим Бобик. Йому лише 22 роки. З перших днів війни він пішов на війну, так як в нього був заключений контракт. Він рік і 9 місяців був в охороні міста Хмельницький. Востаннє голос Вадима жінка почула напередодні його важкого бою. 16-го вечора, 8-й годині вечора він подзвонив. Мамо, в мене все добре. Я йду на позицію, все буде добре, не переживай. І 25 числа, 25 грудня 23-го року мені сповістили з частини, що мій син зник безвісти. З тих пір я б'юся об пороги, вісті,
Я не можу ніякого звісточки не почути про нього. З полону на свою другу половинку майже рік чекала Анна Барбіна разом з донькою. На щастя, її чоловік Андрій Барбін потрапив в списки на обмін в травні цього року. Вже все по документам, все було звернено в усі організації, тому залишалося лише ходити на мітинги і нагадувати про наших хлопців, що вони там знаходяться. Ми ходили з донечкою разом, бо ми тут переселенці. Ми родом з Сумської області, взагалі жили в Харкові, а тут ми тільки вдвох, тому дитину мені було в неділю, тим паче, нікуди діти. Сам Андрій розповідає, в російський полон потрапив, коли вийшов з побратимом по провізію в сусіднє село. Під час російської неволі засоби зв'язку з рідними було втрачено. Надіслати повідомлення вдалося лише один раз. Це було 18-19 липня, по-моєму. Да, перед донькою на день рождения, що мені дали записати голосове сообщення. Це був єдиний? Да, і це був єдиний раз за всі 11 місяців. Перші два місяці це був ад. Так сказати. Да. Саме трудно було це перші два місяці, коли підвали і все таке. Тобто ми ніде не чистились, ми ніде не офіційно ніде не було. Потім нас перевели в СІЗО. В СІЗО два місяці і пів року. Так, майже пів року на колонії. Ну, колонія – це найлегше було за всіх місяців. Зараз Андрій зізнається, вдячний за підтримку в тилу. Родичі полонених та зниклих безвісти закликають також приєднуватись до мітингів та поширювати інформацію. Вони мріють, аби їхні голоси були почуті та побачити своїх близьких нарешті вдома. Фотовиставка в краєзнавчому музеї протриває до 14 жовтня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.